Друзі, гарна новина. На дороге міста виїжджає ще два новеньких мінлайни. Зустрічайте наших красунчиків. Вони будуть курсувати за двома маршрутами. Деталі дивіться у моєму сюжеті. Сьогодні наша знімальна група – перші пасажири новенького мінлайну, який курсуватиме від сьогодні за маршрутом 14А – це Вишенька – залізничний вокзал. І нам, до речі, з моїм оператором Олегом Литвинцевим дуже пощастило, тому що на колиші у годину пік ви зможете проїхатись у пустісінькому тролейбусі.